Ці програми будуть присвячені тому, що ми будемо робити з вами сектор номер 30, і він буде називатися сектор трофей. Головне розпочати, головне зняти перший цей дуже важкий слой. Трава, коріння, штик за штиком ми прибирали перший слой. Під ним вже м'якенька, добра земля. Ми чудову пору року вибрали для того, щоб цим займатися. Коротше, сектор на 5 зірок. Вирівнявши наш сектор більш-менш, ми прийнялися за укріплення берегу. І нам треба було підготувати канаву, в яку ми ставимо габіон. Викапуємо яму шириною пів метри навколо наших стовпчиків на березі, після чого будемо формувати подушку з річкового камню, який, я вам нагадаю, знаходився за 500 метрів від берегу. І це була сама складна частина нашої роботи по вдосконаленню 30-го сектору. Тож, притягнувши приблизно 13-15 тачок і висипавши в канаву, вони були майже незамічені, ми почали вирівнювати подушку під габіон. І як ви бачите, постійно почала набиратися вода. Але вона зіграла нам на руку, виступивши природним рівнем і вказуючи нам, де ще треба підсипати камінчика, де ще треба завернути, а де ще навпаки треба прибрати. Ось в такому стані, засипавши, ми залишили всі наші роботи до ранку. І зранку, вичерпавши воду, ми почали класти гідробар'єр, готуючись до встановлення габіону. І навіть не уявляли, який тетрис нас чекає. Ми гадали, що після встановлення сіток з тачки насипемо камінчиків, і на цьому наші роботи по укріпленню берегу будуть завершені. Тож слідкуємо і дивимось, що насправді нас очікувало. Ну, ось так проходять наші будні. Вже можна сказати, що ми останні приготування робимо перед тим, як перейдемо до гри в тетріс. Це у нас ті самі габіони. Ми з вами поганенько уявляли, як ми будемо це саме робити, викладати камінчиком, а потім засипати всередину мілким. І якось поки ми до цього не підходили, ми якось не віддавали собі звіт в тому, що це буде цілий якась така історія, що розтягнеться на певний період часу, враховуючи те, що наш камінчик знаходиться на відстані, і нам спочатку треба каміння перевозити, а потім вже викладати його. І якщо ви побачите оцю невеличку горку каміння, що здається, що це взагалі не про що, то це 2 тачки. В середньому я гадаю, що якщо в минулому відео я сказав, що можна 50 тачок за день одної людини привезти, чесно кажучи, я себе переоцінив. Я минулого разу привіз 13 тачок, на даний момент це рекорд. Відчуваю я себе, так сказати, трішки втома є. І подивимось, як ми з Дімою скільки сьогодні тачок осилимо. Думаю, що по 10-15 тачок, в принципі, це така межа, якщо порахувати, що нам ще ці тачки треба опрацювати. Тобі ж привезли, камінчик виклали, опрацювали, поїхали далі. Невеличка така перепочинок буде між тим, як довіз тачку, працюєш, викладаєш, потім поїхав знову за наступною тачкою. Це ми забігаємо вперед. А давайте поговоримо про те, що ми маємо на зараз. Тож, у нас є канава, в канаві у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 труб закладних. Ці 7 труб, із 7 труб у нас 1, 2, 3, 4 буде розтягуватись на берег. Тож у нас є така арматурина десятка. І ця арматура десятка, вона буде приварюватись для розтяжки в берег, так званої, приварюватись до арматури в березі. Тож приблизно буде виглядати отак от.
Це перетяжка, натяжка на берег самого габіону. Додатково, замість цієї стальної проволоки. Тобто стальна проволока, скоріш за все, ми її знімемо або теж намотаємо і паралельно з нею ще закріпимо арматурина і натягнемо. Тож плани сьогодні приварити, потім цю арматурину ще треба вскрити ґрунтовочкою і паралельно викладати камінчики. Приварювати ми будемо після обідньої перерви. До обідньої перерви ми будемо таскати камінь, скільки зможемо. Там, хоча б по 10 тачок, щоб привезти. Після того будемо вже обідати, відпочивати, набиратися сил, щоб продовжити знову ж таки таскати той камінь. Той камінь таскати нам прийдеться дуже-дуже багатько з вами. На жаль, камінь не довезли 200 метрів, і ці 200 метрів вони дуже ускладнюють нам роботу. Це просто ахіллесова п'ята зараз наша, бо реально дуже важко таскати цей камінь. Це дурна робота. Бачите, що перед габіоном застелено ще гідробар'єр. Під гідробар'єром у нас подушка з щебню 5-6 мм. Давайте заглянемо сюди під гідробар'єр. Щебінь 5-6 мм, подушка складає 10 см за товщиною. В певних місцях більше, в певних місцях менше. Не менше 10, навпаки. Є більше, але не менше 10. Ось, потім у нас гідробар'єр сам по собі. І на гідробар'єр ми вже встановлюємо габіон. Це така процедура, яку нам сказали, продиктували хлопці, які займаються цими габіонами. Приблизно так, роботи ще вистачає. Бачите, з правої сторони це те, що ми вибирали з нашого жолобу. Робили таку дамбу, щоб вода не набиралася і ми могли працювати. Після того, як буде габіон встановлений, через певний час ця земля теж буде забиратися. Або вже по ситуації ми з Тарасом будемо приймати рішення, або рішення буде приймати Тарас, керівник водойми. Що ми будемо робити? Чи ми будемо підсипати габіон, чи повністю будемо забирати цю землю, робити плавний спуск у воду. Але забігаючи наперед, ви пам'ятаєте, що тут буде поворот. Тут земля буде вибиратися, щоб човном можна було легше розгружатися. Або ж, ось, якщо подивитися на дальню трубу, бачите, що вона вища. Для чого вона зроблена? Вона зроблена для того, щоб зробити винос, зробити пірс, з якого брати рибу і до якого причалював човен. Або з правої сторони, або з лівої сторони. Тож, трішки перепочили, я вам розказав план робіт і будемо продовжувати нашу роботу, бо телефон ще й розривається. І тільки у нас починається дощ, відразу прокльовує коробчик. Друзі, перший коробчик в оновленому 30-му секторі, не відв'язав. В оновленому 30-му секторі, в новому секторі з дистанції 120 метрів. Дистанція нами перевірена ще в минулому році. Зараз буде дощ, тож ми дуже швидко вам його покажемо. Позувати не будемо. Тільки Діма поїхав на ту сторону і відразу він клюнув. Як то кажуть, певно боявся на камеру нам показуватись. Отака зіркалочка. Вона невеличка, так. Вона невеличка, як і наші
наші сподівання зробити великий сектор. Але ви бачите, все вже закінчується, сектор готовий. Коробчик молоденький, красивенький, поводив себе так само, як і амурчик. Він відразу пішов в ліву сторону. Щось їм там в лівій стороні подобається. Ну, звісно, там камиші, укриття і все, що може зачепити наше оснащення і залишити його там. І як би то не було, перш за все, я гадав, що це амурчик. Бо амурчики, вони маленькі карандашиці виходять, клюють і потім заводять наші оснащення. І ніяк не думав до останнього, що це буде саме короб. Але короб є, короб з перевіреної дистанції, 120 метрів. Ну, давай тебе піднімемо, одною ручкою покажемо. Ей, красавульчик. Проклюнув він на вісімку, колір Ester Fruit з колекції Red One. Це авторська арома Iron Fish. Ви її знаєте, вона ще з 2023 року нами випускається. Так що, малече, дякую тобі. Все, на цьому все. Будемо обідати. Або це у нас буде поздній сніданок. Вже, певно, десь 2 години дня. Ти більше, ніж наші, хто у нас були сьогодні? Лини. Ти більше, ніж лини, але менше, ніж та риба, яку ми хочемо зловити. До побачення і давай-ка нам, пішов. Давай-ка нам наколядуй Big Fish. Тож, на сьогодні наші роботи підійшли до кінця. Ми, як то кажуть, плідно попрацювали, зробили стяжку труб, які розташовані у нас на березі, труби, які розташовані у нас всередині габіонів. Зробили стяжку 10-ю арматурою, арматуру прихватили до стовпчиків на березі і арматуру прихватили сваркою до стовпчиків, які знаходяться безпосередньо в габіоні. Трішки не за планом ми пішли по своїх роботах. Ви бачите, що ми вже почали висипати мілким камнем 1-2 см нашу берегову, другу частину берегової лінії, яка буде ближче до габіону. Ви пам'ятаєте, що тут у нас буде земля і травичка, там у нас буде зона для закидів і такої роботи всякої. Вона буде відсіяна камінчиками 1-2 см. Габіони ж ми наповнюємо великим гранітним каменем плоским, викладаємо краї, а середина заповнюється каменем 5-6 см. То я говорю і для себе, щоб занотувати всі виробничі процеси. Тож, чому ми змінили хід роботи? У нас біг-баг з мілким каменем закриває біг-баг з великим каменем, який нам треба вкладати в габіон. Тож, хочемо ми чи не хочемо, спочатку треба було притягати маленький камінь, звільнити місце, стягнути цей біг-баг і добратися вже до великого каменя. Тож на сьогодні ми добралися до великого каміння, але сили вже по великому рахунку нас покинули. Ми не будемо казати, що ми невмирущі, так, втома дається в знаки, тим паче 2 дні поспіль. Це такий серйозний виклик для офісних людей. Скажімо так. Тож, хлопці, ми задоволені результатом, ми вже бачимо, як вимальовується картина, як вона буде в кінці. З кожним разом, з кожним відвідуванням сектору ми вже бачимо, ось воно закінчиться. І хочеться сподіватися, що скоро ми поставимо на це камінчики наш родпод або наші стоїчки і зробимо перші закиди. Як казав Діма, другий закид буде Дімин. Ми зробимо навіть краще. У нас 2 стойки є, на 2 стойок ми можемо розмістити 4 вудки. Розмістимо 4 вудки, 1 стойку дамо Дімі, 1 стойку я розміщу собі з лівої сторони, він з правої чи навпаки, немає значення. І в такій обстановці вже знімемо класну першу програму. Це буде просто феєрична історія. Хочеться, звісно, вже, як то кажуть, приїхати саме на риболовлю або на риболовлю зі зйомками для вас нової програми. На цьому все. Човен вже чекає, капітан у човні нас чекає, зараз буде заводити мотор і ми з вами рушаємо. Завтра середа, завтра у нас дощі, знов відкладаються наші робочі процеси і повернемось вже. Я гадаю, може зберемо колектив 4 людини для того, щоб фінішнути вже одним махом наші роботи в цьому секторі. Тож, продовжуйте слідкувати, що буде далі.
Повернувшись з новими силами, ми з'ясували, що велике каміння на нашому березі закінчилося. На березі, де розташований 30-й сектор. І до наших справ долучилася ще проблемка транспортування великого каміння з протилежного берегу. Для того, щоб вкласти останній габіон, вкласти його дно великим камінням. Тож, забивши 2 труби, підготувавши габіон, простеливши гідробар'єр, ми відправилися за камінням на протилежний берег. Транспортувати і викладати габіончик. Останній габіончик, останній з 4, який нам треба було зробити. Ну, квест це ще той. Загрузити камінь у човен, потім його розгрузити і ще й викласти габіон. Потрійна робота. Супер! І так, що у нас сьогодні за планом? Перше, ви бачите, що ми привезли ще один човен з камінням. Камінчики у нас будуть про запас. Трішки це осядеться, просяде повністю габіончик, а то каміння ми залишимо на всяк випадок. Потім, у нас є 2 зони, як ви знаєте. Оце зліва травична зона, так називаємо, і справа у нас зона, де буде мілка галька, річковий камінь, 1-2 см. Тож, у нас залишилася ще термотканина, і для того, щоб не проростала трава, ви бачите, вона проростає тут в певних місцях, де ми вже галічкою це відсипали. Прийнято було рішення, що цю гідробар'єр покласти під щебінь, під гальку, і галічкою зверху засипати. Тож, у нас, як то кажуть, подвійна робота зараз буде трішки, але не багатько. По оцій стороні вирівнюємо землю сьогодні, кладемо гідробар'єр і оцю галічку насипаємо зверху, туди пересипаємо, перекидаємо, вирівнюємо той край, вже повністю вирівнюємо край. І потім переходимо сюди, тут теж вже зліва земля вирівняна, тут невеличкий шматок вирівнюємо і теж ложимо далі 2-й і 3-й лист нашої тканини. Тканина, якщо ми побачимо по ширині, якраз буде, давайте рахувати, 1, 2, 3. Тобі ж 3, якщо у нас 3 аркуші таких вистачить, то буде супер. І буде травичка не переростати, і буде волога уходити, і буде взагалі шикардос. Бачите, тож все приходить з досвідом. І ось такий цікавий досвід ми з вами отримуємо. Супер. Переходимо до роботи. Ну і нарешті прийшов час, коли можна порибалити. Привезли речі, розклали з надією, що нас очікує якась несуттєва робота. Робота з заповнення тих прогалин в нашому гідробар'єрі, такою маленькою галочкою 2-4 мм, як то кажуть, розставити всі останні крапки в секторі. І ми почали збирати наш лагерь, розкладати речі, готуватися до вдалої і сподівалися трофейної риболовлі. Промаркерилися, відбили наші вудки і приступили до такої бажаної, очікуваної ловлі вже в новому 30-му оновленому секторі. Так, в темпі вальса, як то кажуть. Передягнулися, трішки відчуваємо себе свіжою людиною. А зараз головне, ми обрали точку лову, ми зараз будемо готувати суміш, якою загодовуємо перший вечір нашої першої риболовної сесії в новому 30-му секторі. І будемо з вами разом формувати нові риболовні свіми, точки, на яких в подальшому будуть рибалити хлопці або дівчата, які будуть сюди приїжджати і відвідувати водойму Доброгусів і 30-й сектор, для того, щоб наочно подивитися, яку красу ми тут зробили з вами. Тож, перше, що в нас буде, це суміш пелетсів 468
м'ясо. І до цієї суміші ми будемо додавати наші варені бойли, варені пиліки. Пиліки будемо додавати за допомогою кобри. Дистанція невелика, ми будемо допулювати. А варені бойли я хочу трішки покрушити і в точку змішати, це все засипати. Сьогодні зернові ми використовувати не будемо. Ми уходимо в ніч, тож в ніч ми уходимо чисто на крупні фракції. Це старт на вечір до першої, а далі вже буде крупна фракція. Це пиліки бойли 22 і варенка 22 діаметру. Тож наразі йдемо судочком і набираємо наш пельчик. Я не буду показувати, звідки я його беру, а він вже буде у нас в апріорі в відрі. І якщо ви вже тут і дивитесь, то хочу відмітити саме головне. Це те, що ми годуємо м'ясним пельчиком, і в годівничці в нас теж буде м'ясний пелець. Тож наша програма, вона послідовна і вона скомпонована прямо от тютелька в тютельку підігнана. Шикардос. На цьому все, кришечку закриваємо. Закрили. Пельчик наш готовий. Ми його сьогодні нічим не заливаємо. В чистому вигляді. Єдине, що ж кажу, ще наберемо варенки. Варенка у нас підсушується. Ось, будь ласка, в цьому мішочку. І ось у нас мішочок короповий для зберігання. А тут у нас хлопці от таку штуку зробили мишки, коли він у нас лежав на березі. Тож ми його вже не використовуємо для того, щоб зберігати рибку, щоб вона не втекла. Особливо на змаганнях це вирішальна може бути рибка, яка визначає результат команди. Так, давай отак от, насипайся нам. Можемо відправлятися на нашому невеличкому човні в невелику мандрівку. До речі, про це. Ми тут будемо углиблювати для того, щоб підходити човном. Пішли до нашої тропи. Наше завдання відбити дистанцію до нашої тропи. Дуже перспективна точка. Ця точка буде нанесена на карту сектору, буде відбита дистанція від берегу і з вказівками на орієнтири на тій протилежній стороні сектору. Для того, щоб максимально комфортно було ловити рибу. Але спочатку на цій дистанції повинні зловити рибу ми. А потім вже радити людям. Рахуємо. 1, 2. 16. 85 метрів. Дистанція 85 метрів. До речі, про цю дистанцію казав нам Саша, коли він плавав тут. Ходив човником і казав, що на цій дистанції дуже багатько риби. Ну, на змаганнях, звісно, 85 під великим питанням. Всі будуть уходити далі, щоб зустрічати рибу першими. Але тим не менш, точка 85, надкомфортна дистанція. Ви годуєте з помбом 85, а вже обловлюєте там скільки хочете. Висуваєтесь, можете 100, у вас 15 метрів запасу. Якщо ви хочете там зробити 20-25 метрів запасу від вашого загодовуваного сміму, тим не менш це буде дистанція всього-навсього 110 метрів. Друзі, наш план дій на сьогоднішній вечір. Перше вудлище буде стояти в нашому свімі, тобі ж біля тропи. Дистанція буде 85 метрів, поставлено по кліпсах. На гачку у нас буде пилік 22 мм. І друге вудлище у нас буде на баланс Purple Fo. Колір буде темно-фіолетовий.
І на нього ми будемо починати наш вечір. І взагалі, подивіться, який я нарядний. Це тому, що в новому секторі перший раз починаємо рибалити. Сектор не новий, але він виглядає зовсім по-новому. І той, хто був в 30-му секторі, до того, як ми провели ці роботи, він його просто не впізнає. Ну, красота, шикардос. Тож, в принципі, фундаментальні роботи на цьому завершені. Залишилося приводити це все до ладу. Завтра в день ми знаємо, що тут не дуже прокльовує саме в цьому секторі, тож у нас буде час на те, щоб привести цю красоту вже до остаточного вигляду. Знову ж таки, остаточний вигляд, кожен раз повертаюся і кожен раз хочеться щось доробити. Але повертатися сюди вже не треба, треба дати людям половити в цьому секторі, насолодитися природою, насолодитися комфортом, який тут вже відчувається, і саме головне насолодитися великою рибою, яку ми з вами теж, сподіваюся, зловимо. Якщо будемо теревеніти, то точно не зловимо. Ой, хорош. Давай, маленька, маленька, давай, давай. Ой, Діма вигодував. Ну, прояви себе. Ну ти бачив, яке клювання було класне. Добра плотвиця, і тільки підійшли таке клювання, віддай фідер. Що ми робимо? Ми сидимо, вірніше, це Діміна заслуга. Поки я годував, робив сектор, Діма тут трішки допомагав, розгодовували точку. Хочемо зловити точку по ліщу. Адже 30-й сектор ми хочемо позиціонувати як сімейний сектор. Тож треба розловити різні точки для того, щоб ловити трофейного коропа, амура. Або ви приїхали з дітьми, або ви самі хочете відпочити, або не чекати клювання. Сісти і половити плотвицю. Наприклад, пікерочком. Дистанція 45 метрів. І саме головне, ми хочемо, крім плотви, вигодувати ляща. Поки годуємо, плотвиця вкрупнюється, але ляща, на жаль, в заліку немає. Давайте подивимось, скільки Діма наловив за цілий день. Дім, скільки ти ловив? Години 4, так? Ось за 4 години на лайті в проміжках між зйомками він ловив плотвицю, і подивимось, який у нас на зараз улов. А нагадую, що дистанція у нас 45 метрів, орієнтир у нас білий будинок прямо, і прямо на білий будинок на 45 метрів у нас невеличкий підйом, перехід з твердого на мулячку і підйомчик. Супроводжується підйомчиком. Точка шикардос, 45 метрів. Що може бути краще? Так. Через вудку не переступаємо, обходимо і підіймаємо наш садок. Так, Парніша, іди назад. Вискочив. Давайте. Ой-ой-ой. Дивіться скільки. Ну, як для людини, яка не професійна рибалка, трішки наколядував. Да? Кілограмчик буде тут плотви? Ну, певно, що якийсь кілограм буде. Бачу, навіть краснопірка така дебела є у тебе. І що там у тебе ще? Камінь ти туди кинув, да? Ти його зловив чи просто кинув? Просто кинув. Ну, непоганий результат. Треба працювати далі. На завтра у нас буде робота. Заключатися вона буде в тому, що треба взяти кішечку
і кішкою пройтись вдовж очерету і завадь, трішки почистити від старих шоклідерів, волосінь і тому подібних монтажів. Бо, друзі, покльовка, рибка пішла в ліву сторону, моментально сіла. Є човник, слава Богу, резиновий, для того, щоб вивчати акваторію, подивитися, що і як. Сіли на човник, почали виважувати. І ось підходжу я до своєї годівнички, починаю її підіймати, і у мене просто павутіння в усі сторони. Ось, знаєте, так вліво, вправо. Я навіть дивлюсь, не розумію, звідки мені тягнути і що мені тягнути. Там була коряга, і на корязі було намотано вліво-вправо різні шоклідери, монтажі. Один починаю тягнути, за ним ще один монтаж, там монтаж. Ну, певні монтажі я витягнув, певні монтажі обірвалися. Все ж таки трішки темненько. Тим не менш, рибка вдало зійшла, не без цього. Рибка така середньої ваги. І давайте подивимось, що ми з вами... О, трішки, стоп, назад. Витягнемо наш човен. Давайте покажу вам, що ми вполювали. Що у нас тут? Коряга, а на корязі ми от все це з усіх сторін вимотували. Це в нас грушки. Одна, дві. Це у нас щось, боже мій, я не знаю, скільки цьому років, бо тут цей літкор, це якась любительська снасть. Це що таке? Це теж пружинка з отводом. Це убійця карася. Це ще одна грушка. Це грушка на убійцю карася. Далі купа волосіні і той корінчик, який це все вдало збирав. Або, правильніше сказати, один з них. Так, ну, є шоклідери професійні, хороші, а є ще з тих часів якихось залишилося старе. Ну, ви бачите, тут все коропове, плетфідерного тут нічого немає, та і якщо плетфідер не було, в нашому випадку це був інлайн. При інлайні у нас би був обрив, і ми просто витягнули цю всю історію. А тут інлайновий не пахне, тут все таке непотріб. Перезаклад вже зроблено, відпочиваємо, зберігаємо спокій, зберігаємо сили, бо щось мені підказує, що це не останній раз ми на човні виходимо на воду і завтра обов'язково ще з кошечкою пропливемо, все цей непотріб заберемо з води. Ну а це на згадку збираємо на ранок. У нас з вами розпочинається другий день повноцінної риболовної сесії в 30-му секторі водойма Доброгостів. І давайте з вами розберемо ситуацію по полицях, по етапах, які ми для себе відмітили. Перший день була неймовірна жара, 30 плюс градусів, точно ми не знаємо. Майже штиль. Ну чому майже? Штиль, бо навіть і рябі на воді не було. І це спонукало, певно, всього того столобу, який є на водоймі, скупчитися в нашому секторі, в нашій гавані.
Бо це у нас якраз така заводь, в якій затишно і в якій він полюбляє, певно, знаходитись. Бо такої купи товстолобу я ніколи не бачив, і це точно не на наш корм. Бо стояв товстолоб у нас з правої сторони на дистанції приблизно 50-60 метрів, періодично переходив наліво, направо, рухався по секторі, не так, щоб чітко зайшов на нашу кормову пляму. Але цікаве в тому те, що коли ми його знімали з квадрокоптеру, ми натрапили на товстолоба альбіноса, красивого в центрі стаї, він пересувається водоймою і такий, наче з охороною, як невеличкий цар по водоймі. Це були класні кадри, це класна така історія. В іншому ж я вам скажу наступне. У нас 2 вудки, точка для загодовування знаходиться на 85 метрів від берегу по прямій. Друга точка – це 120 метрів на камиші з лівої сторони. І Діма на краєшку сектору поставив собі вудку половити плотви. У нього була класна дистанція, 45 метрів, ми її нащупали, невеличка ямка, підйомчик, все як полюбляє плотвичка, все як полюбляє лящик, все як полюбляє лин. І це вже доведено тим, що вся ця рибка була у нас на гачку. Так ось до чого я це веду? А веду я все це до того, що коли товстолоб почав тут виписувати піруети, його кількість доходила там, я приблизно навіть не можу сказати, але його були не десятки, а сотні. Сотні, вода кипіла. Перестало клювати все. Якщо плотва клювала в закид, заходив лин, прокльовувались наші карандаші, як ми кажемо, вже доходило до розміру фломастерів, але потім просто мертва вода, товстолоб зайняв свої права, зайняв свою позицію домінуючу, і більше ми нічого не бачили. Не бачили ні плотви, ні амура, ні коропа, який ось у нас вже був на гачку. І ми розуміли, що зараз ось почне заходити рибка покрупніше. Але відбулося, як відбулося. Продовжуємо нашу епопею з невеличкими карандашами. Чергове клювання на ліву вудку. Ми вже її віднесли трішки від камишу. Дистанція 125 метрів. За ніч у нас було 4, 5, 6 амурчиків, поки ми не збільшили насадочку. Тим не менш, поки це основна рибка, яку ми підлавлюємо. Крупніша не підійшла, хоча амурчики теж збільшуються. Не можна сказати, що вони всі прям маленькі-маленькі. Вон, подивись, нема помосту, а човен виступає як помост, для того, щоб на глибині його взяти. Дивіться, який. Оп. І саме головне, стоїть до останнього спокійний. До останнього спокійний. Ось коли вже ти його підтягуєш. От, о. Все. До побачення. Ні. Тут воно так не працює. Відпустили і піднімаємо. Опа. Сільодочка. Є. Пішли. Амурчик невеликий, але навіть в цих розмірах він починає збільшуватись. Якщо він був взагалі карандаш, то це вже, як його назвати можна? То були карандаші, пензлики, а це буде у нас фломастер. A pen, a pencil. Ну, кілограми 2. І так, на зараз ми чекаємо 10 годину ранку для того, щоб тут був прохід риби. Сподіваємось, що риба, великий короб зайде з великої води. Він пересувається з глибини, пересувається по стариці з правої сторони і щось таке та завітає до нас на фотосесію. Це стосовно риболовної сесії. А взагалі-то ми в 30-му секторі для того, щоб його доробити. Ми ж благоустрій тут влаштовуємо, команда благоустрій.
Виставили габіончики, виклали камінчики з 5 ранку вчора, викладали ці камінчики. Ну, закінчили десь о 16:00. І потім почали габіонною сіткою накривати камні. Там є така проволока, як спіралька, цю спіральку накручувати. І якщо здається, що ця спіралька, вона от якось так, ти її закрутив і вона пішла, то ні, не зовсім так воно все відбувається. До роботи приклали руки дуже багатько людей. Вадим, Діма, Тарас, Анатолій Михайлович, Сан Санич обов'язково та допомагали з камінням. Ще люди, всім вам дякую за те, що долучилися. Трішки мені допомагали. Ну, трішки. Ви там все побачите, або вже побачили в цій програмі. І ми здолали цю роботу. Це крутий досвід. Він показує, який труд вкладати треба в удосконалення секторів на водоймах. І скажу, що це важко, але це можливо. І при змозі 3 людини, а це команда, коропова команда, може зробити такий сектор самотужки за тиждень. Єдине, звісно, знайти час на це. Черговий фломастер, скоріш за все, а може навіть і карандаш. Йде до останнього таке враження, що у вас взагалі риби немає. До останнього, під самий берег. А під берегом вже починає стартувати. Ну, скоріш за все, просто цей знов-таки фломастер, як я кажу, амурчик. Друже, ну де наш коробчик? Ну, так, хто це? Хто це? Привіт. Ти будеш самим маленьким в нашому улові? Ага. Привіт. Леньок, друже. Добрий день. Містер Леньок. Оп. Тихше. Вже і відчепився. Дивіться. Збив нашу насадочку. Подивіться. Полуничка йому зайшла з нашим ліквідиком. Зайшов пупапчик рожевий. І ось такий линок. Ну, кілограм, напевно, буде. Кілограмчик. 10 линків. Це крута штука. Спеціально приїдеш його ловити, ніколи не зловиш. А так от на риболовлі стоїш на коропа, а ловиш линка. Давай, водичку. Уходь. Жовтенький. Пішов. Давай. До мене. Побіг. Друзі, погода не передбачає змін. Ми сподівалися, що вчора і сьогодні буде дощ. Він трішки приглушує цю жару. Віджене від нашого сектору товстолобу, але товстолоба сьогодні ще більше. Головне, ми доробили ті роботи, які ми планували по секторі. Після нас вже можуть заїжджати люди, і ми зі спокійною душою будемо його залишати в чудовому, такому новому стані. Це саме головне, що ми хотіли зробити. Ми всіх вас запрошуємо на водойму Доброгостів, 30-й сектор телеканалу Трофей. Дякую нашим Збройним силам України. Слава Україні! Зустрінемось на водоймах.